Перш за все, це для всіх очевидно, хто знає Батьківщину, хто знає, як ми працюємо, що партію Батьківщина вважають найбільш антикремлівською партією. Ми проти Мінських угод, тому що ми вважаємо, що це дало час окупанту зібратися силами і певним чином, по суті, узурпувати наші території, підвести війська і впливати на наше життя, вбивати українців. Ми послідовно говоримо про те, що треба припинити називати війну АТО. Ми проти виборів на Донбасі, тому що ми вважаємо, що це не врегулювання кризи, а це реальна окупація наших територій, яка вже практично буде узаконена самою Україною. І ми проти того, щоб робили торгівлю на крові, торгували з окупованими територіями без будь-яких правил, в тому числі високопосадовці України. І тому для мене не дивно, що сьогодні офіс Батьківщини хотіли підірвати або атакувати, і що це, як кажуть Служба безпеки України, що це спецслужби Російської Федерації. Я думаю, що ця версія має право на життя. І це ще раз говорить про те, в якій надважкій ситуації сьогодні знаходиться країна, і які ризики перед нами стоять, і як важливо нам всім бути разом, щоб об'єднатися і зберегти наше право на незалежність, нашу державність, нашу землю, наше право жити.